Звертаюсь до вас із проханням на допомогу. Так як з початком війни змінилось дуже наше життя, довелось з перших днів ховатись в підвали. Потім, коли почалися вже сильні обстріли, довелось виїхати з дітьми в інше місце. Так як діти неповнолітні, ми дуже хвилювалися за них. Сину 10 років Нікіті і Анастасія 9 років донька. До війни я працювала фармацевтом в аптеці, але так як там в місті Снігурівка була окупована територія, аптека перестала працювати. На даний момент досі вона не працює. Ми отримуємо і живемо на кошти ВПО. Це 8 тисяч гривень. Так як немає роботи ні в мене, ні в чоловіка. Отримували гуманітарну допомогу продуктовими наборами від ЮНІСЕФ і Червоного Хреста. Зараз ми живемо в своєму селі рідному, повернулись додому, але нам потрібна грошова допомога, щоб ми могли відбудувати свій будинок, так як він пошкоджений і погані умови для проживання в ньому. На даний момент ми боїмося того, що знову може все повернутися назад. Ми вас благаємо нам допомогти, будь ласка.